це може знімати далі. Бодя подзвонив до мене, що це, що тут весілля у Юри. Малий, женися. Ми приїхали познімати коней трохи. Давай. То ваша там? Це моя бокс підручна. Це моя. Це моя. Да, йо, це а чия це збруя? Це моя. Чиї хамути? Ваші. Ваші, так? Та що, другий день весілля, так? Так. Карети такі, чорна і біла. Мої. А? Карети ваші? Так. Коні вковані. Красота, а? Як? Будь у Римі по-поремського не видіть. Таке саме, що... Карета? Та тут дві гарні. А то що це за ланцюжок? То такий для це? Так задумано. Для краси? Це хамути з цими піддубками все? Так, да, зібрано, зібрано. А так твою не видів, ти не показав це. Опиш, та виїде. Лишли її, виділи, а це. Добре, добре. А де цей ремонт хібаків штифтюві? О, нарешті. Леска візьми. Два, три, чотири маски. Що, є більше батогів цих? Там ми купили педок. Головне бики. Є на продаж? А там всім батогою не дають. А скільки, де, хто є, хто продає? Доброго здоров'я. Ми були, добрий день, добрий день, добрий день. То Юрки візьми. Та не в неї, а він же це, мало. Сина жени. То Богдан подзвонив, каже, я хочеш це. Я думаю, приїду, що такий шанс тричити? Такий шанс. Познімати таке мероприятие. Тут все файно, до ряду. Богданчик, поки тут оце сняли, утворили. Скільки це? Скільки це? Твій батіг, так? Це мій. Кукуру. А я виню, твій відіти на цьому, на показі. То скільки ви дали за такий батіг? Серйозно? 75 євро. То були ми по 40 леїв дешевше. 70 євро. Скільки ви тоді дали? По 70 євро. 70 євро. Хочу, щоб ви сіли на бреді. Через ці ручки вони дали. А вони такого складаєш, він за 100 євро. То ще дорожче, бо вони з такими ковпаками. Ви ж не робіть, він не розігнувся. Ну, панат. Десь комусь там у кафе. Де? Аж. Ох. А траска є? Чи то нема нитки? Є, не? Юра Мітра, на Юра трасну. Що то не хоче? Маска з одного. Але з боку стань, бо зараз ті коні не. Мені сорочка зараз лежить. Сергійко. Ай, прошу, проїхайте. Зараз поможуть. Я хай сів. Ті коні приїдуть. А де буде проїхати? Ох. О, це красота. Ці траска є дійсно батарея. Дивіться! Що, не трапи? Бо зараз кобила буде йти як... Чекай, бо я не це... Не познімав ще ці... Цю. Може я з тобою проїду вперед? А? Я ще ти, а зараз я ті познімаю. Сідаю я на каре. Хто ще їде? А, він з цього боку. Сідати з того боку, бать? Ні, то він з того боку потору. Але то нема, бо то нема жидкості. Сідай з того боку. Сідай, Богданчику, сідай за тормоза. Де ти сідаєш? Йо, чуєш? Це треба закручувати, якщо тормоза, а так? О, це як стати, коні так спирають. Тут це високо, ти купиш. Так. Під самою назад. Зараз ми познімаємо ще ті калети тут. Тут високо сидиш, капут. Бодя, ми ще так високо не їхали, а? Чи ти їхав? Головне би не літали високо. А я, а що ти? Ай, да, літали. Ми був барон. Це другий день весілля, так? Так. Ох, це з вітяком, а це ні з чим не зрівняється. Ніякий не... Красота. Десь як ми високо, а як тут сидє низько. Кажу, як ми високо сидимо, посадка яка тут низько, ні? Двері, все. Собі гонорово там, ні? На четверо людей так добре. Ми проїдемося по кругу. Віж? Не пилось.
Бо ті трафка дійсно реально, а? Окей, він такий еластичний. Ми по кругу підемо, але туди, до Лену. Ти хочеш туди чи куди? До Лену зараз. Я не знаю, що буде. Зараз вам кружав, щоб ми хоч 100 метрів вже. Машина велика. Це тут як коні пузливі капут, не? Що ви так? Тут поверхня машини нема, що пузливі. Навіть ногами не ведуть. Коні ми за цим. У вас ця кобила? Що ж у вас є? Двоє, так? Кобила і лошата. Ясно. Я було взяти Мар'яну, як би з нами прокатнулася. Я маю взяти. А, вона не влася схоче. Файно тут лише. О, це молода більше. Може, то вони вже чекають? Не молода. Ми катаємося, так? Що? Що? Добре, ми 100 кружочок світочні. 100 метрів вже їде. А як це? Як це зараз познімати ліпше з машини? Наперед, як? У вікно. Це я кажу, щоб Мар'яна взяла у вікно. А я би їхав. Мар'яна з вікна. Зараз ми щось придумаємо. Але як м'яко, ні? Це рісара, двойна рісара. Це м'якше від ідеї, як Ауді. Звісно, двойна рісара. І розповідати, що це шотрівку їдеш нам, а ми собі як це. Хоч тут розвернути? Ось. Ні. Їд на це чекав два роки, де покататися. Круто, не? Це тут собі... Собі як пани сидять тут. Це файні карати. Це варто би взяти, якби одну. Не хочу одну. Я чув таку версію дві, але треба говорити. Ні, воно рову тут є, так? Навіть тут кучер, ну, для кучера, типу, місце, то теж комфортно, капець. Це розкладається карета. Для кучера капюшон. Дуже чуть-чуть, але малий. А там застікляється повністю, щось стіклом закривається, так? Так, так. Це бомба. І високо рахується нічого, не коні не це. Ти все ведеш? Ведемість, не? Ні. Зараз би сидів десь низенько. За широкі на фільмі, поміж містанах їхали. Нічого не ведеш, нічого машин не заїжджеш. А вон тут все провежується. Ні, карата бомба. Ми гонорово сьогодні з Бодю катаємося. Бодя і ініціатор ця. Дійстві, каже, є нагода, приїхай, я думаю, що ні. Треба їхати. Розвертаємося. А що коло тут недалеко? Слухай, їде, чуть-чуть, ну просто стілки вже вставають, тут овочі сідав. Віночки є, так? Хто лише один? Є, на обох. Хамутаж є? Так. Є такий маленький кружок. Вулиця йде по кругу. Там треба було зразу сюди поїхати по кругу і вертати. Молодець. Маленькі зарядили, то не молода вже. Так? Так. Їм немає часу.
Вийшли. То ти кучером зараз чи ні? Що? Ти кучером будеш? Ні, буде старі. Старі? Так. Я бусом тебе ззаді. Тормоза що, жидкості нема? Нема жидкості, тут пушніє. Ніс не роблять? На кишка має бути? Не? Ти не сказав, що буде? Ні, але... Там має бути багато дядь. Заказували карету чи ні? Карету подано. Є. Чорна теж файна, кажуть, що чорні ні, ні? Так, по-своєму. Ну, чорна біла по-своєму, файна да, чорна по-своєму. Так, як машина. Ти він там стане, можеш почекати. Має бути... Ми карету їдемо чи ні, бо ну, то, якби джепом, то ми б пускали його. Якби ми джепом, ми б цими сітками тут їхали, а ми їдемо на ролі. Ну, батіх тряска є без подоб. Я таки куплю батіх такі. Мар'яна кричить, що я може сторгую за 50 євро, чи 60, я б взяв. Мені не так батіх треба, як собі, знаєш, як сувенір. Пам'ятку. Яка різниця, 60 євро, то 60, що? Тому ти вибиті тими блішками, а? Так. Щоб це з м'яко, я навіть не знав, що вона так м'яконько йде, ні? А це двойна рісуара. Ззаду теж м'яконько, так? Вау! Ще ліпше, певно, ні? Це пливе, ні? Це каміння ми їдемо, і це навіть не чути, я кажу, що навіть... Все дійсно, як Мерседес. В місті я по Бруховці валю. Бомба. Ще файно, це все шкіра, так? Все шкіра, тут немає нічого. Люкс, ні? Я деколи брав білу їхню, білу, чорну. Але ні, навіть мені. Не вводи, як вони. Не їхав пігу, а? Кажу, не їхав пігу, певно, ні? Ні, це дійсно, оце проїхати. Це хто не їхав, не знає, що це таке, ні? Бой. Так. Да. Це треба пробувати. Тримай. Так само, як верхом. Давай, я вот. Я проїду. О. Що маєте? Що маєте? Сюди? Ні, не дальше, дальше. Ще скидина, але дам. Ну це воно добре, ладно? О, дядь. Я красну подала вже, а? То вся траска є всього, ні? І всього. Ні. Коротше, Бодя трохи побув оператором, я порулив, але вежу Бодю щось мені це не вдається дотримати, то мале. Що йому мішає? Зробили пані. Зараз догану получимо, що ми так довго, а? Але це біда. Якось не бережем до гану. Ні? Ти кував сам з жаном, так? Так, так. Овадь. А вони сам... Вони спіймають тут. Коваля мають, так? Цього року не жде, нічого змагань не буде, ні? Нічого не знаю. Я ще нічого, інформації ніякої. Якби чому чи казав би, ні? Жінка думає, що ти там теж.
Молода вже зачекалася, так? З погодами. Я навіть не ще ту білу когось не познімав. Та давай, бо люди чекають на вас, ви ніколи берете трубку, де ви не берете. А я не знаю, хто за нами. Де вона не дзвонить? Ніхто не дзвонить. Що, розвертаємося на дзвін? Ти дзвонила з чого? Все. Подумали, що Богдан клопав. Думаю, що я вкрав, пані. Богдан, видів? Кенний удавчик? Ми катаємося, молода чекає. Це не справжня молода. Богдан! Ну що, ми тось це перенесемо? Богдан. Ви не думали, що я веду? Це розвертається до трьох, а? Це розвертається до трьох. І тут навіть тормоза є, жидкість, ні? Тут фіра одна. Тоже з кимось. Да, все, ні, не всі в кому так. Ні, я йому казав, що це? Кучер теж виглядає так. Доброго здоров'я, Степан. Ей, як ти це? Як? Доріду. Села, не? Ай, консумеску! Так, їдемо наперед, подивимося, як це.